Знімаю розпакування Wi-Fi адаптера двохдіапазонного PixLink. У мене є відео моделі 1300M. Там стандарт USB 2.0. Тут вже стандарт USB 3.0. Також дивлюся, 24,5 ГГц підтримує. Ось показана його комплектація, сам адаптер, диск з ПО і інструкція швидкого налаштування. Є підтримка Windows 10 і нижчих версій, аж до версії Windows XP. На Windows 11 він теж прекрасно працює, такий у мене вже один є. В такій ось коробочці. Відкриваємо. Всередині коробці є ось такий диск. Я не знаю, куди його ставити, але тут ми можемо прочитати, що чіп використовується версія RT8811 або RT8812. Диск без будь-якого пакування, просто так вкинули. Далі. Сам Wi-Fi адаптер. У попередньому відео у мене ця версія 1300, вона більш компактніша, ніж цей адаптер. Ну, тим не менше, тут він такий більш масивний. Також є дві антенки. Там відкривалися на 180 градусів, а тут у нас теж на 180 градусів можна їх відкрити. Спробуємо трошки ближче його зняти. З боків немає ніяких вентиляційних отворів. Тобто тепло буде передаватися на корпус самого адаптера. Так, до речі, забув сказати, тут є ось така кнопка. Вона і служить індикатором роботи Wi-Fi білого кольору. Коли працює, по ідеї, має світитися зеленим кольором. Так, ну тепер протестуємо його на те, чи він зможе передати хоча б швидкість ту, яку мені видає мій мобільний, точніше не мобільний, а інтернет-провайдер. Підключив ззаді до системного блоку, світиться індикатор синім кольором. Так, дивіться, без встановлення будь-яких драйверів він вже почав працювати. Вибираємо нашу мережу 5G. Підключити. Вводимо ключ безпеки, пароль. Перевіряємо підключення. Підключилися. Тепер тестуємо швидкість. Це глобальний тест швидкості, спідтест. Натискаємо кнопочку почати. Так, пінг бачимо вже 6 мілісекунд. У мене ще тут куча пристроїв підключені зараз до основного модему, тому там якась невеличка просадочка, я так розумію, є. Все, тест завершено, моїх 100 Мбіт.
цей Wi-Fi адаптер пропускає. Все, дякую вам за увагу. Підписуємось на канал.